Армія освободителей тягнула трофеї, блядь. Але, блядь, після піздюльки, блядь, покидали всю форму. Зато, блядь, планшет надо ему, блядь. 1500 гривен, блядь. Тупо утырок, нахуй. То відноси хлопцям на нужду. Згода. Що там? Ну це воді, блядь. Ну хоч одне радує, блядь. Армія освободителей, блядь, покидала речі, блядь, зброю. Передяглась в цивільну форму. Завойовану, блядь, освобожденную, блядь, у місцевого населення. І повтікала. І повтікала армія освободителей. Ну що я можу сказати, армія освободителів? Від себе особисто дякуємо за те, що Збройні Сили України додавалась новітня їхня зброя. Ти що собі скажеш? Дякую за, блядь. За збройні. Значить, розвідувальний взвод треба переформатовувати розвідувальну роту нашого батальйона. Амуніції зброї нам вистачає. Слава Україні!